Вантажівка ледь не розчавила легковик, заїхавши у нього ззаду. От що спадає на думку при вигляді аварійної картини на кільцевій дорозі у Києві. Насправді, учасників у цій ДТП більше, а її схема куди заплутаніша. Кермувальник ваговоза розповідає, їхав не швидко, його автомобіль був без грузу. Але змоги уникнути зіткнення він все ж не мав, бо легковий Volkswagen зупинився прямо йому перед носом. Автомобіль Volkswagen різко переді мною виїхав і зупинився. І ви вже не мали як відійти, його вдарили, тобто зупинили вже різко, так? Так. У водія «Фольксвагена» є своє ґрунтовне пояснення. Він розповідає, що рухався в одному напрямку зі «Шкодою» – в бік Одеської площі. А попереду їхав якийсь червоний автомобіль. Саме його водію надумалося різко загальмувати, повернути ліворуч, а далі – у протилежний бік руху. Підрізали ось цю машину, я зупинився за цією машиною. Після чого в мене в'їхала фура. По суті, машина, яка підрізала цю, з крайньої правої поворачувала сюди наліво на розворот. Власне, цей маневр автомобіля, який спокійно поїхав собі геть, спричинив автотрощу позаду, переконані безпосередні учасники ДТП та її свідки. Водій «Фольксвагену», аби відійти від удару, повертає трішки праворуч, але задіває «Шкоду» і в цей момент отримує потужний удар від вантажівки. Від «Фольксвагена», особливо від задньої його частини, мало що залишилося. Не обійшлося, на жаль, і без постраждалих. До лікарні повезли пасажира цього легковика. Водій заспокоює, що травми неважкі. На місце ж, крім патрульних поліцейських, виїхала і слідчо-оперативна група, яка і з'ясовувала усі обставини подвійного потужного зіткнення. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.